подивитися на цю дивовижну історію Муси, алейхіссалям. А саме історію його матусі, його народження. Вона, матуся Муси, народжує його. А Залем Фіраун дає наказ вбити всіх дітей. Однак Аллах внушає їй: брось дитину свою. Як може матуся бросити своє дитя? Скажіть мені. Що може бути більше, ніж це випробування у віруючі? Але ж вона робить це, тому що вона дійсно віруюча, тому що вона довіряла своєму серцю, вона відчувала це, і вона зробила це. І вона б не змогла стерпіти. Але Аллах дарував їй це терпіння. Що сталося? Аллах Субхану ва Тааля повернув її дитя. І це при тому, що цю дитину, про неї піклувався цей самий Залім. Але що б не було, у Аллаха велика мудрість. Він все зробив так, що ця дитина повернулася. Повернулася до матусі, тому що, якщо Аллах обіцяє щось, то воно непременно здійснюється.